Наприкінці минулого року в Україні зросла мінімальна зарплата – на 5 сотень. Мінімальний розмір пенсії зріс майже на сотню, а точніше – на 80 гривень. Але на 10% вгору зросли і ціни. Якщо дивитися, аналізувати за минулий рік, то найбільші показники темпу інфляції були в жовтні-листопаді, а за січень цього року ми практично виходимо рік до року десь на 10%, що відповідає попередньорічним показникам. Жителі Ужгорода кажуть, не встигають заробляти, бо продукти з кожним разом ростуть у ціні. Крупи, цукор, навіть хліб. Ціни піднялись абсолютно на все. Дуже стрімко, особливо на хліб. Хліб протягом 2 місяців зріс на 5-6 гривень, 7. Це дуже багато. Крупи, гречка стала золотою. Ще перед Новим роком можна було купити десь у супермаркетах по 30 гривень, 40, зараз 65. Жителі розповідають, вже не знають, на чому економити. Економимо, на що мерзнемо, економимо на газі, на електричці, на їді, на всьому економимо. А що ви хочете? Куди нам ще діватися, пенсіонери? Але така економія нерідко залишає відбиток на здоров'ї, а це теж додаткове навантаження на кишені. Бюджетним не назвеш і похід в аптеку. Ліки дуже зросли. Тобто навіть такі, здається, цитрамон, що якби такі, що були копійчені ліки, вони стали дорогі. Деякі ліки, ну що я, наприклад, приймаю, то протягом 2 останніх місяців зросли на 20-30 гривень. Ужгородці кажуть, що не розуміють об'єктивних причин здорожчання цін. Та й здорожчання цін не відповідає збільшенню зарплати і пенсії. Ціни дуже цікаві, я вам скажу. З кожним днем ростуть непомірно, не відносно зарплат. Звісно, люди просто виживають в даний час. Тяжко, дуже людям тяжко. Стараєшся на таку пенсію і на такі зарплати, звісно, багато речей не накупиш. Стараєшся мілкими партіями купляти. Якщо раніше можна було оптом закупити трошки більше продуктів, то зараз вже, звісно, відповідно, вже не будеш стільки купляти. Економіст Ярослав Дроздовський каже, суттєво подорожчало й пальне. Прогнозує, що попереду можливо і взагалі його нестача. Причиною цього є велика сукупність факторів. Ми бачимо, як стрімко зростають ціни на пальне. І тут це спричинено, в першу чергу, це зростанням цін на світовому ринку на нафту. Там ціни повернулися до рекордних 90-95 доларів за барель. І, відповідно, ми бачимо зростання цін в Україні на заправках, на мережах АЗС. Також ще і тут відіграє певну роль і загроза російського вторгнення, оскільки наш ринок нафтопродуктів дуже сильно залежить від імпорту з Росії і з Білорусі. А після блокування експорту з Литви через білоруську, через територію Білорусі, це майже 75% ми імпортуємо всіх нафтопродуктів з Росії і Білорусі. І тут багато хто каже, що можемо очікувати навіть певну нестачу, дефіцит пального через таке певне ембарго або припинення, або скорочення обсягів поставки. Власне, подорожчання пального стало однією з причин зростання цін інших харчових побутових продуктів. На ріст цін, звичайно, впливає і здорожчання цін на комірне – девальвація гривні, яку ми теж можемо спостерігати останні місяці, та сезонність деяких продуктів. Сирі продукти харчування дещо вищі темпи інфляції, але це пов'язано із певними сезонними чинниками, оскільки дедалі менше залишається запасів попереднього врожаю, їх дорожче зберігати. Ну і тут відіграють і відіграватимуть роль також і подорожчання на енергоносії, на нафтопродукти. Економісти кажуть, останні події в країні, пов'язані з агресією Росії, теж можуть відіграти неабияку роль у ситуації на ринках країни. Але тут важко щось прогнозувати. Панічні настрої населення можуть створити штучний дефіцит продукції, що неминуче вплине на швидкий темп інфляції. Найперше, це потрібно вберегтися від паніки, від ворожніх полиць у магазинах, тому що цим самим ми тільки самі собі зробимо гірше. А інфляційні процеси за нормальних всіх сценаріїв, вони будуть дещо спадати, тобто зростання цін воно відбудеться, але ми не очікуємо, принаймні за прогнозами
НБУ ми не очікуємо якогось зростання більшого, ніж торік. Навпаки, поки що консенсус прогноз показує, що десь в районі 7% рік до року мали би ми закінчити. Тож варто зберігати спокій та вчитись планувати свій бюджет.